Загадкове зникнення українського десантника на адміністративному кордоні з Кримом обростає чим далі новими, ще більш заплутаними подробицями. Російські ФСБівці виклали у мережу інтерв'ю з українським бійцем і відео з камер спостереження нібито моменту затримання десантника. Водночас українські командири нашого бійця у соцмережах категорично заперечують те, що Євген Добринський з власної молі міг піти до окупантів і наполягають, що бійця викрали диверсанти просто з передового спостережного поста на адмінмежі між Кримом та Херсонщиною. Що ж трапилося насправді? Попри усі перешкоди, спробували розібратися наші кореспонденти. Взяли в полон, а тепер арештували. Так званий Київський районний суд окупованого Сімферополя вирішив кинути українського десантника Євгена Добринського на місяць у СІЗО. Загарбники звинувачують бійця 95-ї бригади у незаконному перетині кордону. На відео від ФСБ РФ Євген розповідає, буцімто перетнув кордон, коли був на підпитку. Ви добровольно самі прийшли сюди? По дамбі я добровольно пішов. А це відео, переконують у спецслужбах РФ, самого моменту поневолення солдата. На камерах спостереження боєць, схожий на десантника Добринського, йде вздовж залізничної колії. Трохи пізніше озброєні люди супроводжують його у зворотньому напрямку. Тоді, як версія наших слідчих, було викрадення бійця російською диверсійною групою з української території, просто зі спостережної позиції. Було з'ясовано, що там мало місце боротьба. Більш деталі і тонкощі, вони поки що, ну, скажімо, слідчі дії відбуваються, але це, скажімо, вже ми можемо говорити про те, що це було викрадення. У військовій службі правопорядку України, яка розслідує цей інцидент разом із контррозвідкою СБУ, переконані, кадри оприлюднені ФСБ сфабриковані. Є багато фактичних розбіжностей. Боєць зник уночі, а відео нібито його затримання денне. Солдат на відео у кепці, хоча підрозділ десантників зараз носить панами. Та й таке кіно з'явилося лише через 3 дні після зникнення бійця. Це цілеспрямований удар російської пропаганди і засобів масової інформації. Іде удар по людям, які вміють воювати і вміють вбивати ворога. Наші кореспонденти побували в селищі Сиваш поблизу позицій, де зник десантник. Місцеві не вірять у те, що боєць сам пішов до окупантів. Люди кажуть, на шляху до Криму стоять пости, які обійти просто неможливо. Якщо там от солдати стоять, і він туди йшов, і щоб попасть, вони б його по-любому задержали. Не пустили, звісно. Це провокація настояща, що він йшов туди самостоятельно. У Сиваші запевняють, самогон військовим не продають, а інші алкогольні напої купити фізично ніде. У нас нету ні почти, ні магазину, у нас нічого нету. А де Женя? Все в Атамані. Ілі в Чангар, їздим скупляться. У командуванні десантно-штурмових військ повідомляти спецкору подробиці потрапляння бійця у полон відмовилися, хоча напередодні у прес-службі ДШВ коментар обіцяли. Водночас нашим кореспондентам стало відомо, на позиціях українських армійців перед окупованим півостровом є українські камери спостереження. І вони повинні були фіксувати, що відбувається на залізничних коліях, звідки свою версію картинки виклали росіяни. Це відео має бути і у розпорядженні ВСП, і у контрозвідки. Звідників і у військових. Саме ця картинка може дати однозначну відповідь. Пішов Добринський на позиції окупантів з власного бажання, чи тими рейками він не ходив. І, відповідно, відео кремлівців – фейк. І це було викрадення. Тим часом нашому десантнику в окупованому Криму загрожує позбавлення волі на строк до 2 років. За нібито перетин невизнаного світом окупаційного кордону. Дмитро Мороз, Євген Соловей, Олена Ваняна, Андрій Ванін, Олена Кузнєцова, Спецкор 2+2.